доби окупанти завдали ударів по Харківському, Чугуївському, Богодухівському та Куп'янському районах, а також з авіації обстріляли три села на Харківщині. Що ж там відбувається в обласному центрі зараз? Розпитаємо у Ігоря Терехова, міського голови Харкова. Я вас вітаю. Слава Україні! Вам слава! Отже, Харків сьогодні зранку проснувся під звуки повітряної тривоги. Яка ситуація нині? Ну, хочу сказати, що дійсно, як ви казали, околиці міста Харкова і Харківська область дуже обстрілює ворог. І це було слышно і у місті Харкові. Тому хочу сказати, що були такі турбування деякі, але зараз ситуація спокійна, місто живе і, на щастя, нема прильотів по місту Харкову, тому дуже багато людей, люди повертаються до міста, все працює у штатному режимі. Але от кілька днів тому, 25 травня, один з останніх ударів, це росіяни поцілили по околиці Харкова, пошкодили приватний будинок. Люди тоді не постраждали, про це повідомляв голова Харківської обласної військової адміністрації. Однак оцей будинок потребує ремонту. Наскільки вдається оперативно відновлювати житло і скільки ще будівель лишаються непридатними для проживання, а люди змушені шукати прихисток деінде? Знаєте, хочу сказати, що так і є, бо дуже багато було руйнувань з початку війни, з 22 лютого минулого року. І хочу сказати, нагадати усім, що Харків був під постійними обстрілами, і дуже багато руйнувань, які були і є, і дуже багато людей зараз без даху над головою. Знаєте, по нашим розрахункам, 150 тисяч харків'ян зараз перебувають без даху над головою. Так, ми не зупинялись і не зупиняємось на теперішній час. Хочу сказати, що нам вдалося за минулий рік відбудувати 200 домів. Я маю на увазі багатоповерхових домів, які розташовані в місті Харкові і були зруйновані в той або інший ступені. Тому зараз ми не зупиняємось, і у роботі у нас 50 будинків. Так, звісно, є труднощі з фінансуванням, бо коштів на все не вистачає. Я хочу нагадати, що в Харкові ходить і функціонує вже більш ніж рік безкоштовний проїзд і у метрополітену, і в трамваях, і в тролейбусах, і в наших муніципальних автобусах. Тому, звісно, коштів на все не вистачає, але все, що ми можемо, ми працюємо, ми робимо, ми відбудовуємо. І дуже хочу подякувати Офісу президента нашого Володимира Зеленська, який знайшли можливість, і Кабінет міністрів нам дав певні субвенції, які теж були надані для відбудови міста Харкова. Тому працюємо, відбудовуємо, і дуже сподіваюся, що і, знаєте, ця агенція, яку возглавляє зараз Мустафа Найєм, ми віддали їм проєктну кошторисну документацію для того, щоб була відбудова інших будинків, які зараз перебувають у нежитловому стані. Пане Ігорю, а от програма «Є відновлення». Чи багато людей, харків'ян, вже звернулися? Є вже результати? І коли люди отримують компенсацію грошову? Знаєте, ви дуже слушно сказали, що результат буде, коли люди отримують кошти. Поки що йде така рутинна, я б казав, ну, необхідна, дуже необхідна робота. Ми створили комісії, які працюють зараз у всіх 9 районах міста Харкова. Хочу сказати, знаєте, наприклад, що за перший день, починаючи з 22 травня, до комісії звернулось 1800 містян. Зараз у нас перебувають заявок 5400 людей, які звернулись до наших комісій, і це все відпрацьовується. Це дуже така кропотлива робота, яка проводиться і буде проводитись. І хочу сказати, що кожного дня поступають нові заяви. Їх треба відпрацювати, їх треба обробити і передати у Київ для того, щоб Київ мав змогу відпрацювати їх і
потім оплатити усі ці заявки. Пане Ігорю, от ви вже згадали про електротранспорт, і я бачила нещодавно повідомлення від вас, що у вас інша, не пов'язана з війною, побутова така проблема, але, тим не менш, люди можуть лишитися просто маршрутів, те, що крадуть контактні мережі електротранспорту. Вдалося вже встановити, хто краде? Знаєте, на жаль, не вдалося, і ми звернулися до громадян міста з таким проханням, щоб вони, коли бачать, що хтось зрізає контактні мережі, вони повідомляли, ми дали контактний телефон, і користуючись нагодою, теж хочу звернутися до харків'ян, коли ви бачите, що хтось зрізає контактні провода, контактну мережу, будь ласка, телефонуйте нам, телефонуйте на 102, бо інакше ми це не переборемо. Хочу сказати, що починаючи з початку війни, на жаль, 40 кілометрів контактної мережі було зрізано. Зрізано, хочу сказати, злодіями. Бо це злочин, і це тільки злодії могли таке зробити. Тому, звісно, знаєте, будемо всі разом, і поліція, і громадськість, і уся харківська спільнота робити таким чином, щоб поймати і не допускати, головне, не допускати зрізання контактної мережі. Так, нам вдалося дуже багато зробити, дуже багато встановити, але це все кошти, це все кошти міського бюджету, бо нам потрібно буде закупити цю контактну мережу, потрібно буде зробити цю контактну мережу. І це все, крім коштів, ще і час. Ну, це взагалі важко уявити, як можна красти під час війни, коли українці всі демонструють, вони єднаються. Я вам дякую. Я сподіваюся, що знайдете злодіїв і що Харків буде жити у тихому місці. І дякую, що ви були з нами. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.